На годиннику 8 до вашої уваги новини. Головного інспектора Черкаського міськрайонного відділу управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області викрили на хабарі. Про це повідомляють у прес-службі СБУ в Черкаській області. За попередніми даними слідства, гроші посадовець вимагав у місцевих бізнесменів, натомість обіцяв не створювати перешкод у комерційній діяльності. Правоохоронці затримали посадовця в кабінеті представника комерційної структури після чергової передачі грошей. Встановити світлофор на перехресті вулиць Крилова над Пільна у Черкасах, де 14 січня 2020 року загинув директор 19-ї школи Юрій Лункін, просять місцеву владу черкасці. Відповідну петицію розмістили на сайті міськради 13 лютого. Вона зібрала необхідні для її розгляду депутатами 250 голосів. За яких умов світлофор можуть облаштувати на цій ділянці дороги, розкаже Ольга Котляр. Черкащанка Наталія Смаглі живе неподалік перехрестя вулиць Крилова над Пільна. Тут є дорожня розмітка, відповідні дорожні знаки. Щодня, розповідає жінка, разом із донькою переходить у цьому місті шлях. Тут машини набирають таку швидкість, що в принципі вони навіть не зможуть загальмувати різко, коли дитина виходить на дорогу. І це дуже якось, не знаю, чому влада не реагує. Я не розумію, чому чекати, щоб дитину ще збила автівка. Серед тих, хто підтримав петицію про облаштування світлофору, черкащанка Леся Кузьменко. Жінка каже, після ДТП, у якій загинув директор школи Юрій Лункін, думала, що водії будуть проїжджати перехрестя з нижчою швидкістю. Після цього випадку трагічного вони трохи пригармовували. 2-3 неділі – це як мінімум. А тепер взагалі неможливо переходити. Це вже інше перехрестя – вулиці Надпільної та Університетської. У петиції йдеться про те, аби й тут встановили світлофор. Цю ідею підтримує місцева жителька Наталія Процюк. Тут дуже багато дітей ходять в школу, і я зранку на роботу практично перейти не можна. Ніхто не пропускає. Машини їдуть і не думають, що тут пішохідний перехід, що треба перепускати прохожих. Заступниця директора з навчально-виховної роботи школи номер 19 Юлія Грабова розповідає, просили облаштувати світлофор на цих ділянках дороги кілька років поспіль. Рада школи, це разом з Юрієм Миколаївичем, вони писали листи, через депутатський корпус робили звернення і просто в відповідні інстанції. Зі слів Юрія Миколаївича, то нам відмовляли з тієї причини, що це дорога якогось особливого значення. Аварії до ДТП з Юрієм Лункіним на цій ділянці дороги не фіксували, каже речниця управління патрульної поліції області Зоя Вовк. Ця ДТП, яке трапилось із загиблим директором школи Юрієм Лункіним, це було єдине ДТП за останні 3 роки. Тобто, згідно статистичних даних, це перехрестя не є небезпечним. Черкащани просять встановити світлофор на перехресті вулиць Благовісної, Крилова, а також на Пільної Університетської. То якщо брати до уваги ці два перехресті, більш інтенсивним рухом для пішоходів є перехрестя вулиць Університетської та Надпільної. Там є ймовірність встановлення світлофорного об'єкту. Начальник управління вуличної інфраструктури департаменту житлово-комунального комплексу Черкас Сергій Отрешко каже, для встановлення світлофору одного звернення від громадян не досить, потрібно врахувати й інші фактори. Це кількість транспорту по основній другорядній дорогі, кількість пішоходів, наявність дорожньо-транспортних пригод, мінімум 3 в рік і таке інше. Тобто, згідно нормативів, до сьогоднішнього часу встановлення світлофору на цьому перехресті не було необхідним і, більше того, суперечило вимогам нормативів. Сергій Отрешко додає, чи облаштують світлофорами перехрестя в міськраді вирішуватимуть після того, як разом із працівниками поліції проведуть обстеження інтенсивності руху на цих ділянках дороги. Зробити це планують наступного тижня. Пропозицію на сесію ми подамо. Далі є речі, на які, скажімо так, департамент впливати не може. Це час розгляду і внесення безпосередньо до бюджету відповідного напрямку фінансування щодо встановлення світлофору. З моменту, як гроші ці з'являться в бюджеті, 2, максимум 3 місяці світлофор може бути встановлений. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Проєкт «Про стосунки в голос» стартував у Черкасах, започаткували його в молодіжному ресурсному центрі міста. Заплановано 4 заняття, відвідувачі яких зможуть поспілкуватися із психологами, обговорити проблеми, які виникають у стосунках. Щоб відвідати заняття, необхідно попередньо зареєструватися, повідомляють на сайті молодіжного ресурсного центру. І поки що це вся інформація. Побачимося пів на 9.